Ви дивитесь інформаційну програму «Час». Вітаю! Реорганізація, доля психоневрологічного диспансеру, доступні ліки, реформа в дії. Стратегічне лідерство, шлях до успіху, професійне свято, День свободи преси. Активний відпочинок, захоплююча поїздка, унікальна виставка «Сакура в акваріумі». За минулу добу у зоні проведення АТО проросійські бойовики 63 рази обстріляли опорні пункти сил АТО, повідомили у прес-центрі штабу АТО. Семеро захисників України отримали поранення, один загинув. У штабі повідомили, що в окремих випадках, коли виникла безпосередня загроза життю і здоров'ю військовослужбовців, командири приймали рішення про адекватне відкриття вогню у відповідь. Рада Світового банку виконавчих директорів затвердила виділення кредиту в розмірі 150 мільйонів доларів Україні. Про це повідомляє прес-служба Світового банку. В тексті йдеться, що гроші будуть спрямовані на підтримку експортно-орієнтованих малих і середніх підприємств України. Кабмін вводить платну атестацію для потенційних держчиновників. Кабінет міністрів затвердив порядок платної атестації осіб, які претендують на вступ на державну службу щодо володіння державною мовою. Згідно з постановою, платні послуги з проведення атестації та видачі за її результатами свідоцтва про вільне володіння українською мовою можуть видаватися вищими навчальними закладами, які здійснюють підготовку в сфері публічного управління та адміністрування. Для цього при вишах створюються атестаційні комісії у складі 3 членів і голови, які мають вищу освіту за спеціальністю філологія. При цьому один з них повинен мати ступінь не нижче доктора філософії. Сама атестація складається з письмової частини тривалістю 60 хвилин та усної тривалістю до 45 хвилин. Посвідчення про володіння державною мовою діє безстроково. Через службову недбалість працівників митного посту Солотвино, які дозволили вивіз з України в Румунію незадекларованими 400 тисяч доларів, порушено кримінальне провадження. Митників відсторонено від роботи, про це повідомили в прокуратурі Закарпатської області. Зокрема, у відомстві зазначили, підозру принаймні поки що нікому не висунуто. Однак це станеться найближчим часом, коли в рамках розслідування буде з'ясовано, хто саме із працівників митного посту Солотвино неналежно виконав свої службові обов'язки. Прокуратурою Закарпатської області вчора, 2 травня, розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Це йдеться про зловживання владою або службовим становищем службовими особами митного посту Солотвино. Попередньо встановлено, що саме через неналежне митне оформлення і митний огляд автомобіля Мазераті, який рухався у напрямку виїзд з України до Румунії, було перетнуто кордон і вивезено з України незадекларованими близько 400 тисяч доларів США. Нагадаємо, в понеділок 1 травня через міжнародний пункт пропуску Солотвино автомобіль марки Мазераті з водієм та пасажиром перетнув державний кордон з Румунією, приховавши під запаскою 400 тисяч доларів, які не були задекларовані. Виявили порушення вже румунські поліцейські, наразі як українською, так і румунською сторонами виконуються першочергові слідчі дії. В разі доведення вини митникам загрожує до 6 років позбавлення волі. Психоневрологічне диспансерне відділення Ужгородської міської поліклініки реорганізують. Працівники відділення стверджують, установу хочуть ліквідувати, штат скоротити. Тим часом у міській владі Ужгорода запевняють, нікого звільняти та ліквідовувати не збираються. Більше про долю диспансеру у наступному сюжеті. На черговому засіданні Ужгородського виконавчого комітету ніде яблуко впасти. Крім чиновників, тут працівники, а також пацієнти психоневрологічного диспансерного відділення Ужгородської міської поліклініки. За їх словами, установу хочуть ліквідувати. Ще не розпочавши засідання, міський голова всіх заспокоює. Каже, ніхто нічого ліквідовувати не збирається, а тим більше звільняти. Навіть відповідний проект рішення щодо реорганізації медичного закладу, який вже виставлений на офіційному сайті міської ради, розпоряджає. І ми тільки хочемо зробити краще, що і покращити медичне забезпечення всіх категорій без винятку пацієнтів. Тому зараз цей проект знятий з сайту і питання це не звітлюється. Йдіть спокійно працюйте в поліклініку, вірений вам заклад. Добре? Тут є присутній начальник відділу Василь Васильович. Будь ласка, працюйте.
я, шановних, попрошу медиків, пацієнтів, звертайтеся по цьому адресу, де зараз знаходиться наш психоневрологічний диспансер. Та слова міського голови не надто вселяють надії пацієнтам закладу, серед яких є й учасники бойових дій на сході України. Один із них виступив за збереження установи, потрібної для відновлення психічного стану бійців, які пережили наслідки війни. Учасники бойових дій, які безпосередньо приймали участь в бойових діях, які вернулися зі сходу, потребують психологічної допомоги, реабілітації. На даний момент в психологічному диспансері знаходиться на обліку 10 учасників бойових дій. Їм потрібна реабілітація. Також людям в нинішній час також вона потрібна. І ми виступаємо проти ліквідації і реорганізації. Згідно з проєктом рішення, яке було оприлюднено на сайті міської ради, з метою уникнення дублювання функцій надання амбулаторної допомоги пацієнтам, які страждають на психічні розлади, та оптимізацію видатків з міського бюджету, диспансер реорганізовується у кабінети з надання психіатричної та психотерапевтичної допомоги. Наслідками такої реорганізації, за словами головного лікаря медичного закладу, стане скорочення працівників, а пацієнти, яких сьогодні близько 3000, залишаться без своїх лікарів, які їх ведуть не один рік. В свій час, коли це його там збудували, цей психдиспансер, подумали про пацієнтів, про особливих пацієнтів. Сьогодні рішили не думати про пацієнтів, тому рішили закрити психдиспансер і передати невідомій структурі. Безпосередньо працівники, згідно проєкту рішення, мали бути скорочені, тобто вони залишалися без роботи. А не говорячи про те, що пацієнтів вже нікому було б доглядати, і вони би залишилися, не доглянуть. 3000 пацієнтів, які мають захворювання психічного характеру, і 2500 пацієнтів, які не перебувають на обліку у психоневролога. Працівники, яких також підтримують і пацієнти, кажуть, краще міська влада подумала про ремонт будівлі, який більше 60 років. Адже аварійні стіни та дах потребують негайної реконструкції. Нагадаємо, минулого тижня під час зустрічі заступник міністра охорони здоров'я Роман Ілик наголосив, що ці всі питання мають вирішуватися органами місцевого самоврядування. Стоїть питання виключно про перепрофілювання окремих закладів як інструмент для того, щоб дати можливість максимально забезпечити людям потрібне надання медичної допомоги в тому форматі, яке для відповідної території, для відповідного муніципалітету є більш важливою. І визначає цю політику безпосередньо місцева влада. 3 травня заступником голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля призначили раніше звільненого керівника Закарпатської митниці Державної фіскальної служби Володимира Колеснікова. Про це повідомили у прес-службі Закарпатської облдержадміністрації. Водночас у прес-службі управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області повідомили про звільнення Колеснікова з попередньої посади, датоване 28 квітня 2017 року. У Закарпатській облдержадміністрації зазначають, що колишній керівник митниці став переможцем конкурсу на заміщення вакантної посади заступника голови Закарпатської обласної державної адміністрації, який проводило міжрегіональне управління Національної державної служби у Львівській та Закарпатській областях Національного агентства України з питань державної служби. Закарпатці боргують за спожитий газ більше 1,5 мільярда гривень. Станом на 1 травня цього року жителі Закарпаття заборгували за спожитий газ 750 мільйонів гривень, заявляє Геннадій Москаль. Крім цього, держава по сьогодні так і не виділила субсидію для відшкодування витрат на комунальні послуги мешканцям Закарпаття в сумі 927 мільйонів. Таким чином, загальна заборгованість закарпатців за спожитий газ становить 1,677 мільйонів. Програма «Доступні ліки» – ще один крок діючого уряду на шляху до реформування медицини, яка запрацювала з 4 квітня 2017 року. Це свого роду державна підтримка медичної сфери, яка реалізується через фінансування найбільш необхідних ліків для населення за 3 напрямками – серцево-судинні хвороби, діабет 2-го типу та астма. Чи працює програма на Іршавщині та чи стали доступними ліки для тамтешніх, дізнавались наші журналісти. 4 у місті Іршава і по одній у селах Брід та Ільниця. З 6 аптеками заключили договори, аби реалізувати програму «Доступні ліки» на Іршавщині. Анонсована прем'єр-міністром програма «Доступні ліки» включає в себе 3 групи препаратів – антигіпертензивні,
препарати для лікування бронхіальної астми і препарати для лікування цукрового діабету другого типу. На Іршавський район виділена сума близько 1,5 мільйона, 1,490 мільйона. Паралельно зібрали сімейних лікарів та провізорів, аби виробити спільний механізм співпраці у рамках програми. Провели, у нас була колегія департаменту охорони здоров'я обласного. Після того ми зібрали наших сімейних лікарів, провели роз'яснювальну роботу, роздали рецепти. Ви знаєте, там є рецепт, де є така кругла печатка червоного кольору, де написано, що за відшкодування. Ну, зараз процес запустився, просто треба трохи часу, щоб аптеки накопичили необхідний мінімум медикаментів. Аби забезпечити місцеве населення інсуліном, створили автоматизоване робоче місце. З комп'ютером, з доступом до електронної бази. Є договори з двома аптеками, там 1,4 мільйона. Ну, тут трохи важкувато, тому що там треба, щоб аптеки були потужні, тобто щоб вони могли закупити двохмісячний запас інсулінів, який ми їм передали. То є аптека Тріві, є аптека на Білецькому. Найближчим часом, аби ліки дійсно стали більш доступними для жителів Іршавщини, планують залучити до програми аптеки сіл Довге та Кушниця. Загалом програма, яка вступила у силу 4 квітня 2017 року, передбачає реалізацію за пільговими рецептами 21 лікарський засіб, а це 157 назв препаратів з діючою речовиною. З них 127 назв ліків для сердечників, 6 діабетикам, 24 астматикам. На це із державного бюджету передбачили для Закарпаття субвенцію в розмірі 16 мільйонів 150 3 тисячі гривень, а хворих, які потребують препаратів згідно реєстру, 540 тисяч. Виходить 30 гривень на одну особу на рік. Чи буде їх достатньо чи недостатньо, це ми зможемо говорити, як буде отоварений і оплачений хоча б один місяць, скажімо, квітень чи травень. Тоді буде йти мова, що цих грошей для області буде достатньо, буде недостатньо. Але перспектива така, що якщо потрібно буде, додаткові гроші будуть виділені. У департаменті охорони здоров'я запевняють, при нестачі коштів проситимуть додаткової субвенції. Як досягти успіху в бізнесі? Про це йшла мова на семінарі під назвою «Стратегічне лідерство. Запуск змін в компанії». Про професійний та особистий розвиток представникам бізнесу, керівникам установ та організацій, а також студентам розповів фахівець Києво-Могилянської бізнес-школи. Тож від чого залежить успішність і лідерство? Дивіться в наступному сюжеті. Успішність змін в компанії залежить від трьох речей, а саме життєздатності ідей, що лежить в основі, дизайн процесу її втілення та культура впровадження тих самих змін. Саме це намагався донести до присутніх ужгородців, зокрема приватних підприємців, керівників установ та організацій, студентів та всіх охочих, провідний експерт, викладач курсів лідерства та управління. Ми приїхали сюди на запрошення Агенції регіонального розвитку Закарпатської області. В співпраці з цією агенцією ми створюємо цикл подій, які направлені для сучасних управлінців, де ми говоримо про мислення управлінця, де ми говоримо про створення концепцій управлінцям і де ми говоримо про практичні результати, які можуть надійти в результаті мислення, концепції і дії. Словом, управлінці – представник Києво-Могилянської бізнес-школи називає всіх тих, хто приймає рішення для управління цілісними системами. А це можуть бути бізнесові системи, керівники державної сфери, підприємств, установ та організацій. Для них, на прикладі уривків з кінофільму, була побудована дискусія. В класі вчитель їм починає розповідати про моменти диктатури. Йому відповідають, каже, слухайте, не говоріть нам, не навчайте цьому, тому що Німеччина пережила важкі часи, ми знали, що відбувалося в Німеччині, фюрер, фашизм і так далі. В Німеччині це неможливо повторити. Це неможливо. Присутні на заході, а їх біля 50 чоловік, намагаються брати участь у розмові, адже, як наголосив на самому початку лектор, зустріч повинна бути побудована на дискусії. Тож учасниками тут стали всі, хто прийшов на зустріч після важкого робочого дня. Я стараюся такі заходи не пропускати, тому що, ну, по-перше, досить високий клас доповідачів і, ну, така... Це не просто слова, а така, ну, якби інтерактивна, ну, я би не сказав, що це гра, бо це досить така доросла штука, але вона працює. І, ну, мені такі заходи подобаються тим, що завжди
є якийсь рецепт, що робити далі. Зустрічі подібного роду відбуваються по всій Україні. На Закарпатті вони хоч і не надто поширені, організатори сподіваються і надалі співпрацювати із фахівцями Києво-Могилянської бізнес-школи. Відсьогодні з Києва на Закарпаття курсуватиме додатковий потяг. З 3 травня на Закарпаття з Києва і в зворотному напрямку курсуватиме додатковий поїзд номер 213-214 Київ-Солотвино. Поїзд їздитиме через день по непарних датах із Києва із зупинками на станціях у межах Закарпаття Батьово, Берегово, Боржава, Виноградово, Королево, Тячів, Тересва, Солотвино. Більше інформації, а також час відправлення потягу дізнавайтесь на сайті «Укрзалізниці». Міністр інформполітики Юрій Стець ініціюватиме обов'язкове страхування для журналістів. Про це йдеться у повідомленні прес-служби міністерства з нагоди Всесвітнього дня свободи преси. У міністерстві планують через законодавче врегулювання обов'язкове страхування та додаткові гарантії в професійній діяльності журналістів. У своєму зверненні він також зазначив, що інша сторона свободи – відповідальність. Він попросив журналістів усвідомлювати відповідальність перед суспільством, дотримувати стандартів журналістики та неупередженості висловлювань, відчуваючи при цьому свободу та підтримку держави. І в продовження теми. У Всесвітній день свободи преси наші журналісти запитали у пересічних закарпатців, як вони оцінюють свободу слова та свободу преси в Україні. Переслідування, залякування, утиски – з цим за роки незалежності нашої держави стикалось чимало журналістів. Втім, нести свою думку у маси представники ЗМІ продовжували. Щоправда, в певні роки доходила вона лише дозовано. За даними різноманітних рейтингів, чи не найнижчий рівень свободи преси в Україні був у 2004 та у 2010 роках. У рейтингу міжнародної організації «Репортери без кордонів» цього року Україна значно піднялася. Якщо торік вона займала 197 місце, то нині посідає 102 позицію. Ми спробуємо з'ясувати думку людей про стан справ з вільними ЗМІ на Україні. Ну, є такі заангажовані у нас видання, котрі працюють на тих людей, кому потрібно. Політичні партії. Ще не на 100% преса працює чисто, як має працювати преса. Є нотатки редакції, є нотатки вашого керівника, як би він хотів то бачити. А вільна преса – то є вільна преса. Ви побачили, передали. От так, як камера. Ото навіть 100% правда. Більше мають свободи вже, як би так казати. Але все одно не є воно на 100%. Якщо давати на 100% на по якихось процентах, та немає цього на 100%, а я думаю, що так, 50%. 60. Все куплено, буквально в смысле. Не знаю, а ты СМИ, которые, вероятно, какие-то, которые спонсируются не за счет и вообще, которых нет рекламы. То есть, вероятно, такие есть. Разумеется, да, что-то изменилось, но не сильно. Все-таки тоталитаризм еще жив. Усім відомо, що в країні, де є свобода слова, диктатура неможлива. Однак, на думку багатьох, до повної демократії нам ще далеко. Більшість інформацію отримують з інтернет-ресурсів. Щоправда, перед цим оцінюють ступінь довіри до сайту. Ну, я порівнюю одне видання з другим, з інтернетом, хоча б три. Тоді роблю висновок, чи то є правда, або то є правда на 50%. Уже по своїх рамках дивимося, що з чим ми стикалися, що ми бачили, а що ми треба були в таких ситуаціях, чи знаємо ту інформацію, але і оголошують інакше. І вже можна сразу якось порівняти. Щоб то, да. Не все, то, що правда, да. Що є. Тільки інтернет і перевірені істочники всякі. Тобто по рекомендації знайомих, які довіряють якимось определеним сайтам. Варто додати, у 2016-му світовий рівень свободи преси впав до найнижчої позначки за останні 13 років. Серед країн, де стан свободи преси погіршився найбільше, це Польща, Туреччина, Угорщина та Сербія. Україну ж дослідники наразі оцінюють як країну, в якій преса лише частково вільна. Нагадаємо, минулого року президент Петро Порошенко підписав закон про посилення захисту професійної діяльності журналістів. Наразі ж перешкоджання роботі журналістів карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців, або ж обмеження волі на строк до 3 років. Україна піднялась у рейтингу відкритості державних даних та посіла 24 місце за рівнем розвитку, піднявшись на 30 пунктів у порівнянні з минулим роком. Про це написав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Перше місце в рейтингу посіли Австралія і Тайвань з показниками відкритості даних 79%. Далі йдуть Франція, Велика Британія і Канада.
Патрульні Ужгорода та Мукачева організували для дітей-учасників АТО активний відпочинок. Діти виконували різні квести та відпочивали на свіжому повітрі. Про захоплюючу поїздку розповість Євгеній Пасічник. Працівники патрульної поліції спільно з благодійниками організували поїздку до села Поляна Свалявського району для дітей, батьки яких загинули в зоні проведення АТО, та дітей зі шкільного патруля. Основна мета заходу – забезпечити дозвілля, психологічне розвантаження дітей. Організували ряд етапів конкурсів. Умовно, діти були розподілені на декілька команд. І такі влаштували їм виїзний дозвілля на природі, в лісі, на свіжому повітрі, для того, щоб трошки десь розрадити. Розпочали патрульні з інструктажу правил безпеки, після чого діти розподілились на дві команди, яким вони дали назву та придумали кричалки, і перейшли до ігор. Перше завдання – лінія перешкод, яку їм потрібно було подолати. Впродовж декількох годин всі із зацікавленням виконували поставлені завдання. Між дітьми панувала дружня атмосфера та командний дух. Своїми навиками та вміннями з учасниками ділився і організатор квестів. З усіма завданнями справилася більш-менш нормально. Зразу видно було, діти старалися. І як фізично, так і морально були трошечки підготовлені. І старалися друг друга підтримувати. Також у дітей була нагода постріляти з пневматичної зброї. Про необхідність проведення таких заходів наголосили і самі батьки. Адже вони додають позитив у життя їхніх дітей. Нам дуже не вистачає. Така підтримка, такі позитивні емоції – це, можна сказати, наші ріки після нашого горя, яке з нами сталося. Наш тато загинув в АТО, пройшло вже майже 2 роки. Тому що ми неймовірно вдячні, що нас підтримують, нас не забувають. І це трошки нам допомагає крок за кроком жити заново. Після виконаних завдань у лісі дітвора змінила локацію і продовжила розважатись на майданчику. Там для них підготували також чимало рухливих ігор. Діти розповідають, від поїздки у них залишилися тільки приємні враження. Що сьогодні тут було цікавого особисто для тебе? Робити квести, займатися спортом і стріляти із пістолетів. Мені сьогодні сподобалося тут усе. Я робив всякі естафети, лазив по горах і займався фізкультурою. А стріляти сподобалось тобі? Да. На завершення дітей покатали на квадроциклах. І наостанок всіх нагородили заохочувальними призами. А у змаганнях, звісно ж, перемогла дружба. До слова, очільники управління патрульної поліції кажуть, таке дозвілля для малечі планують організовувати і надалі. «Твіти з Богом» – саме так називається книга, яка вже отримала статус світового бестселера отця Мішеля Ремері родом із Нідерландів. Свою роботу автор презентував і в Україні, зокрема, першим став Ужгород, де іноземний гість представив книгу в Греко-католицькій богословській академії. Подробиці у наступному сюжеті. У ногу із наукою та новітніми технологіями сьогодні намагається йти католицька церква. Вихід у світ книги під назвою «Твіти з Богом» голландського священника отця Мішеля Ремері – цьому доказ. Презентацію роботи в Україні автор розпочав із Закарпаття, а саме в Ужгородській греко-католицькій богословській академії. Отець Мішель, який є священником, служить біля Амстердама в Нідерландах, збирав на парафії молодь, і молодь з ним спілкувалася була саме через цю соціальну мережу, через Твіттер. Здавали різні питання. Тобто, розуміємо, що в Європі є досить така важка ситуація молоді в церкві, молоді, яка самовизначає себе як християнином. Сама книга побудована на запитаннях молодих людей через популярну соціальну мережу Twitter. Теми запитань різні, починаючи від тлумачення Біблії, закінчуючи думкою церкви щодо одностатевих шлюбів. На них отець Мішель намагався лаконічно відповідати, адже правило соціальної мережі – обсяг не більше 140 символів. Таким чином, переписка з багатьма людьми вилилась в цілу книгу. Під час презентації автор намагався пояснити присутнім, чому сьогодні це потрібно робити саме таким чином через соціальні мережі. Ну,
Нідерланда. У Нідерландах дуже поширена соціальна мережа Facebook. В США перше місце займає Twitter. І в них можна прогледіти певні відмінності. Однак в кожній соціальній мережі є щось спільне. Про все, що відбувається в світі, сьогодні ми практично дізнаємось саме з них. І це дуже важлива складова у сьогоднішньому спілкуванні молоді майже всього світу. Усі питання і відповіді на них автор намагався вмістити в 4 розділи – про Бога, про церкву, про стосунки людини з Богом та про життя. Загалом у книзі відображено 200 твітів разом із ілюстраціями. На думку владики Ніла, вона повинна допомогти закарпатським священикам греко-католицької єпархії у спілкуванні та залученні молоді до церкви. Для нас є дуже цікавий цей його досвід, тому що так чи інакше, але Європа є дуже близька до нас, і ми вже бачимо, що те повітря з Європи приходить і до нас, на Україну. І тому це є такий ділення досвідом, ділення власним досвідом, можливо, наші священники, які переважно є молоді, священники нашої єпархії переважно 30-літнього віку або трошки більше, і всі вони теж постійно, мабуть, добре знають ці соцмережі. Тому для нас це є такий певний виклик, що чи зможемо ми так працювати? Книга «Твіти з Богом» також видана українською мовою. Кожен охочий матиме нагоду придбати її в церковних крамницях. Особливі змагання. Люди з обмеженими фізичними можливостями мали змогу зіграти в настільний теніс, шахи та шашки. Організатори змагань кажуть, хочуть, аби ці особливі люди спілкувалися один з одним та проводили якомога більше часу у невимушеній атмосфері. Участь у змаганнях брали люди із обмеженими фізичними можливостями з різних куточків нашого краю. Організатори кажуть, для них це можливість реалізувати себе та поспілкуватися із друзями, яких давно не бачили. Сваляви, Волівця, Ужгорода, от тут уже прижив. Я взяв із кожного району не менше по 10 чоловік. Буває, що більше, скажу, ну, залежить. Як вони можуть добиратися? Вони общаються так, але коли подивляться віч-вічно, подивляться один на одного, то, знаєте, якось вже інтересно. На змаганнях були представлені кілька видів спорту. Сьогодні в мене види три спорти – шашки, шахмати і теніс настільний. Олег боротиметься за перемогу у настільному тенісі. Каже, граємо дуже подобається, мріє розвиватися у цій справі і надалі. Мені подобається цей вид спорту, мені подобається дізнаватися про нього щось нове. І, він мені подобається, і я розвиваюся в ньому. Василь Шателя – голова громадської організації людей з інвалідністю. Він привіз цілу делегацію зі Сволявщини, яка боротиметься за перемогу у шахах та шашках. Є багато дітей-інвалідів, які вони талановиті діти. Вони мають можливість проявити свій талант. Це дуже добре, що вони, як кажуть, включаються в життя. Підтримати своїх друзів приїхав і син пана Василя. Хлопець каже, дуже важливо організовувати такі заходи. Вони повертають віру особливих людей у себе. Вони збираються не тільки пограти і поговорити, познайомитись. Ну, це буває рідко, коли збираються з усієї області. Усіх учасників і переможців нагородили грамотами та медалями. Організатори ж подякували усім, хто підтримує їхні ідеї. Зауважують, людей, котрі допомагають, не так багато. Але вони із великим серцем. Це вся підтримка заради моїх людей. Допомагають нам постійно, і хай Господь благословить їх і наградить. Щастя і здоров'я. Всього-всього хорошого. Дякую за їх підтримку. А самі учасники кажуть, найголовніше – боротися. Не тільки у спорті, а й у житті. Будемо старатись, все вийде. Виявляється, японську вишню можна оселити не тільки на вулиці, а й в акваріумі. В Ужгороді відкрили незвичну, але типову, як для міста, виставку акваріумів на тему сакур, у якій взяли участь 12 акваріумістів з різних куточків України та навіть з Білорусі. Унікальну виставку пропоную подивитися і вам. Для жителів та гостів Ужгорода з'явилася ще одна локація із сакурами. Акваріумісти помістили її в ось такі акваріуми. Але якщо на вулицях міста японська вишня вже відцвіла, то в такому підводному світі вона ще довго простоїть.
Ідея помістити екзотичне дерево в акваріум з'явилася спонтанно. Як зізнається досвідчений акваріуміст Тереза Лазар, тему підказали її друзі. Ініціативу швидко підхопили на форумах, продовжує жінка. І в результаті у виставці беруть участь не лише акваріумісти України, а й сусідньої Білорусі. Планували зробити як всеукраїнську виставку, але вона переросла в міжнародну. Завдяки двом учасникам з Білорусі, які до нас захотіли приїхати в наше чудове місто, подивитися нашу природу, гори, то наша виставка переросла в міжнародну. У конкурсі взяли участь 12 акваріумістів. У роботу зі створення композиції підводного світу організатори обмежень не ставили. Але все ж потрібно було розкрити тему сакури. З чого тільки не виростили японську вишню. Є і цілком природні матеріали, а є штучні. Кожен як собі уявляє. Хтось уявив собі із живих матеріалів, хтось уявив собі там з імітація квітів бусинками, хтось рослинами. Ну, кожного, на що фантазія була розвинута. Кожен, хто ще не встиг зафіксувати цвітіння рожевих сакур, ще має таку нагоду. Адже виставка наноакваріумів триватиме до 7 травня. Вхід для відвідувачів безкоштовний. Ось такими були події 3 травня, а вже завтра у інформаційній програмі «Час» дізнавайтесь про таке. Протиоб'єднання, децентралізація влади, турнір з плавання, підготовка до чемпіонату. Випуск новин добіг свого кінця, час ставити крапку. Дякую, що дивилися. В студії працювала Анна Товт. Радісних вам вістей і всього доброго.